Інститут Республіка, Всеукраїнська громадська організація разом з громадською організацією Творче об'єднання «Альтер» організовує захід «Форум театр. Право вибору переселенців». Захід спрямований на те, щоб в такий інтерактивний метод, метод театральний, передати ті проблеми, ті виклики, які, на які натрапляють внутрішні переселені особи в процесі інтеграції в суспільство. І все це зводиться саме до процесу виборів. Сьогодні ми працювали цілий день з 10 ранку над створенням такої міні-вистави, яку хочемо показати о 17:00 для глядачів і з ними обговорити. Сама проблема виборів має перед собою дуже багато інших, якби, дотичних проблем, які можуть спровокувати або взагалі не піти на вибори, або взяти в них участь. Так? Тобто є якісь певні обставини першочергові, які можуть завадити внутрішньо переселеним особам взяти участь в виборах. І саме це ми показуємо в цих сценках. Подобалося брати участь у цій виставі як актору? Дуже сподобалося. Так, дуже сподобалося. Тим паче, що мені взагалі подобається така подія. Ми обрали ролі переселенців. Я мати сім'ї. А я вибрала теж ролі собі, ті питання, які турбують нас, не тільки мене, а переселенців, значить, ми воплотили в цьому, в цій виставі. Значить, то, що, щоб нас прийняли в громаду, так як ми вже 3 роки тут знаходимося, і права, які ми маємо права голосувати, приймати участь в якихось мероприятиях місцевих. Так що, я хочу сказати, що я з самого початку себе почувала тут добре, бо як-то мені так пощастило, що я зустріла дуже файних людей, і у нас все було добре.